і дав клятву українському народу. Оце буде той справжній український народний президент. А ще я хотів би, друзі, щоб так, як в тих самих європейських країнах, нещодавно розповідали друзі, друзі повернулися з Австрії. Іде екскурсія в Відні. І екскурсовод каже: о, до речі, от бачите, пішов чоловік. Це президент. Ви можете уявити обличчя наших хлопців, коли в Австрії просто з кабінету по вулиці пішов президент. На відміну від нашого типуна, який боїться уже власної тіні і власної дружини. Який їде в кортежі по 10 автомобілів і тому подібне. Це дикунство. Це якась уже фобія. Мені надзвичайно цікаво, трішечки відволічуся, надзвичайно цікаво, чи хтось перед тим, як він їдає, пробує його їду. Чи дійшла вже ця абсурдність до таких глибинних глибинного страху? Оля і Діан. Друзі, я абсолютно здивуюся. Можливо, це пані Герман там підкидає. Тому вона така люба йому. Можливо, хтось інший із його тієї бригади. Але ви знаєте, друзі, я ще вірю, що є порядні люди, навіть партія регіонів. Якщо ви нас зараз чуєте, а я переконаний, що ви слідкуєте на трансляцію з Майдану, ми звертаємося до вас. Зайдіть собі каплю честі, каплю совісті, і вижніть із серця той свій рабський страх. Ви порвіть цей журецький квиток і кидайте його бетоні тому самому Януковичу. Встаньте на бік людей, простих громадян. І разом з нами, спільно, здобудьте ту так шатану, таку необхідну для нас спільну перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я хочу запросити нашого побратима з Тернопільщини, я знаю, цікава інформація. Степан, бачите, прошу вас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, велике, славне, українське, європейське, цивілізоване, без тітушок, без паханів, вільне своєму виборі, вільне в тому, що вона здатна відстоювати свої цінності, українські цінності, котрі були передані нашими предками. Нашими предками багато-багато століть тому. Більше того, вони виборювалися кров'ю. І сьогодні ми зібралися тут, щоб також показати, що ми є українці. Буквально недавно ми говорили про те і спілкувалися з вами, як відбувається контакт за європейський вибір українців по всій Україні. Ми знаємо, що кілька днів тому українці, громадяни, зупинили автобус з внутрішніми військами у Львові, в Рівному, в Одесі, в Франківську і багатьох-багатьох інших містах. Контакт не припиняється, адже тільки протягом кількох сьогоднішнього дня і кількох останніх годин ми були свідками того, що органи військового самоврядування, громада, європейська спільнота, українська європейська спільнота, Франківську, в Львові, в Рівному, Житомирі, Черкаса і Вінниці почали брати по приміщення власних державних адміністрацій, встановлюючи там українську владу, народну владу, європейську владу, без бандитів, без тітушок, без Януковичів і без Бандюковичів. Ми підтримуємо це. Але, товариство, я, як депутат Тернопільської обласної ради, не можу сказати іншого, що так само більше тисячі людей сьогодні прийшло в Тернопільську обласну державну адміністрацію і сказали,
сказала, що тут керує народ України, а не банда. Банду! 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 Друзі, ми утворили вчора Народну Раду. Яка піде шляхом, таким шляхом, що бере на себе повноваження по всій Україні. Ми хочемо народну владу, владу, котра поважає людські цінності, котра поважає вибір громадян, котра шанує Конституцію України. А для цього ми маємо піти до кожного населеного пункту України, до кожного села, до кожного міста. Ми маємо проголосити створення народних рад, де мають прийматися рішення на підтримку Євромайдану у Києві. Так? Друзі, але не має бути наступні рішення. Наступні рішення мають бути такі, що ми категорично відмовляємося виконувати злочинні накази Черноковича, Азарова і цієї банди. Так? Далі наступними кроками буде, що ми будемо наводити порядок. Будемо ліквідовувати органи затрати, які прибувають і нищать людей, які називаються «Беркут». Ми знищимо таку організацію, терористичну організацію, як «Беркут». Не підтримуйте це! Ця банда, яка прикривається камуфляжами, погонами, вона й давно ставила себе поза законом. Особливо після того, як вона вбила наших побратимів. Але ми сьогодні стоїмо для того, щоб ці бойовства не повторювалися по всій Україні. Друзі, та поки ми тут стоїмо, жоден бандит не буде спроможний зазіхнути до жодного нашого громадянина у нашій державі Україні. Отам, де стоїть Майдан, там стоїть Україна. І там буде Європа. Україна! Це! Україна! Це! Україна! Це! Україна! Це! Україна! Це! Це європейці! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам! If he was rather concerned for his privacy. Is it good for washing? Дякую за пане. Друзі, я наголошую, що ми з вами з нетерпінням очікуємо повернення з адміністрації Президента, перевірників, для того, щоб ми з вами почули, що сьогодні, або які є сьогодні домовленості, або на що ми сьогодні зупинилися. Це зустріч. Друзі, від цього залежить наші з вами сьогоднішні подальші кроки. Тому прошу, будь ласка, терпіння і розуміння. Невеличке оголошення. Слідкуйте, будь ласка, друзі, всі своїми особистими речами, де губі. Знайдений паспорт, закордонний паспорт, виданий на прізвище Діденко, ім'я Борис, 75-го року народження, Хмельницька область. Пане Борис, підійдіть, будь ласка, на перший поверх бюро знахідок, для того, щоб ви забрали свій закордонний паспорт. Також знаходяться телефони, мені постійно про це інформують, інші документи. Якщо ви щось загубили, воно обов'язково має бути передано, якщо щось знайшли, обов'язково має бути передано на перший поверх, так само, що загубили, підходить бюро знахідок, воно так є. Друзі, наш вечір продовжується. Ми з вами мали можливість ще протягом дня переглянути невеликий сюжет телевізійної служби новин 1+1 про незаконне формування верху. Це той «Беркут», який сьогодні так звіряче захищає одну єдину людиною з прізвищем Янукович. І у нас зараз є з вами можливість переглянути знову ж таки, що собою насправді являє ця організація. І в кінці ми почуємо смерть цієї дружини до «Беркута». Увага на «Беркут» 25-ту річницю свого існування отримав червону карту. Опозиція зареєструвала у Верховній Раді законопроект про розформування цього військового об'єднання. Провладні депутати підтримують, наразі збираються.
Чому ж живі люди, чиїсь сини і брати, але де команда атакувати перетворюється в справжні бойові машини, без жадних, без прицілів? Скільки їх в Україні? Навіщо вони створюють? І чому так легко виконують навіть незаконні накази? Сергій Гальченко, який шукав відповідь на всі ці запитання, дізнався факт приголомшливий. Спецпідрозділ «Беркут», найтвердіший кулак влади, виявляється сам поза законом. Де Юре? Цих нещадних ліквідаторів майданів не існує взагалі. Тренування! Тренування постійно! Важко навчання, легко вбити. Основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Це реклама, а це вже реальність. Відповідно жорстокість та перевищення повноважень – єдине, що зараз асоціюється спецпідрозділ «Беркут». А ось сюрприз, виявилось, найжорстокіша бойова одиниця між українською міліцією порушує закон навіть самим своїм існуванням. Цю сенсаційну заяву зробив генерал міліції Геннадій Москаль. Він повідомив, що «Беркут» балансує на межі незаконного збройного формування. Якщо «Сумку» урегулюється законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю, перепон, який охороняє суди, суддів, хто їм загрожує небезпека, урегулювати кожну закону, то про «Беркут» видав просто наказ. Наказ відповідав Конституції і законам України, тому міліцію пан Лавринович розгромив його в пух і в прах і повернув Міністерство внутрішніх справ України. Москаль навіть проєкт закону написав, щоб розпустити цей підрозділ. Його аргумент збирається на закон про міліцію, де прописано все, але про «Беркут» немає жодного слова. Проте провладні депутати наводять свої аргументи, «Беркут» розпуску «Беркуту» не буде. Для того, щоб знайти таких людей, для того, щоб обучити таких людей, любое государство тратить колоссальные средства. И с моей точки зрения, на популизме можно сегодня сказать, что давайте мы всех разгоним, но завтра мы останемся тогда совершенно голы перед фактами, как террористическая угроза в нашем государстве будет реальна. А ось тепер найдивніше, навіть цей сумнівний документ стосувався лише міста Києва. І в інших містах поява підрозділу «Беркута», по суті, самочинна і підкріплена хіба розпорядження поліцейських чиновників. В даному випадку ми йдемо спочатку від закону. Закону і законів його немає. Саме це немає. Після подій 3 листопада і 1 грудня протестувальники заблокували місце дислокації «Беркута» в Києві у Васильківі. Автомобілісти блокують виїзд 30 автобусів з кримським спецпідрозділом. Після побуття журналістів у соцмережах поширюють особисті фотографії своїх спецпризначень. Пояснюють, можливо, це втримає їх в подальшому. Після Майдану нерви не витримали навіть у ветеранів «Беркута». У їхньому відкритому листі критика МВС та дій «Беркута» звернення підписали усі очільники, які керували спецзагоном до 1995 року. Завдання цього спецзагону – охороняти громадський порядок в складних умовах і підняти масові заворушення. Але, як свідчить історія, присутність «Беркута» нерідко призводить до іншого. 95-й рік, 18 липня, прозвали «чорним вівторком». Саме завдяки «Беркуту» українська влада заборонила ховати патріарха Володимира в Святій Софії. Противірян пустили «Беркут». 2007 рік дом фанів на Києві, які піли фаєр на поле, загнали якогось у шару, скерували туди малинові берети. Саме 2007-й кадри, які облетіли увесь світ, спецпідрозділ «Беркут» запустили на трибуну Олімпійського з дівчини всього 16 років. Інколи здається, що для спецпідрозділу не існує законів, запис переговорів «Беркут» з «Беркут» з «Майдану». Дивчик подає зрозуміти,
відповідати не доведеться. Зараз в Україні близько 4 тисяч перебувають цього спецпідрозділу, не побачиш під час якихось стихійних ливнів, наприклад, снігопад у Києві. Можна стверджувати про те, що дійсно платники податків за утримання в Україні в нелегітимні визні воєнізовані структури. Зарплата беркутівців стартують від 4 тисяч гривень. Зараз зарплата сержанта Беркута, вона вище в два рази, ніж лейтенанта, наприклад, слідчого чи оперативного. За моєю інформацією, і це не є таємниця, вони отримали за цю бойню, отримали по 500 доларів. Звичайно, чорним галом отримали, від кого не могли отримати. Але чому службовці Беркута такі жорстокі? Це не боїться розповісти колишній керівниці колишнього спецпідрозділу Геннадій Абрамчук. У них немає можливості відпочити. Вони сидять кілька днів, а то й тижнями в резерві, в автобусі. Деградують працівників. Я неодноразово звертався до керівництва главного МВС, аргументував на підставі довідки начальника центру психічної допомоги, що при проведенні прокурорів 91 співробітника виявлені порушення психічного характеру. Ось ще один доказ. Відео, які знялися в Кабміні, самі розв'язки беркутівці виклали в інтернет. На ньому кінці, які тримали на підлозі, в коридорі кілька діб без їжі. Що ви хочете сказати їм близьким? Що, все нормально? Пане, що дома порядок? Ми звернулися до МВС із запитом, роз'ясніть, в яких підставах діє Беркут, але відповіді поки що не отримали. Юристи тепер радять постраждалим позиватися до суду з формулюванням, людей побило незаконне міліційне групування. Вже кілька законодавчих ініціатив щодо розформування загону, всім вкладено готова до дисциплінарного слідства на радикальні рішення. Саме цього тижня Беркут мав відсвяткувати своє 25-річчя в концертній залі МВС. Мався великий концерт та банкет сесували 26-та річниця під запитання. Чи розуміло, просто 4 тисячі навчання. Погано. Сергій Гальченко, Олексій Бобровніков, Ігор Сірий та Дмитро Орлов. Тиждень. Дружина Беркутів все закликала спецпризначенці схаменутися у Львові. Кілька сот людей з лампадками у руках зібралися на жовтій ніч військової частини. Молили за убитих і за мир в країні. Кожна виступила жінка розповіла, що її чоловік Беркутівець з колегами перебуває в Україні, якому їх можуть кинути у бій проти українського народу. Навіть так благала львівських беркутівців складати зброю і повертатись додому. Оля, почуйте мене, я вас знаю, ви всі хороші, лишайте їх у світі, лишайте їх у дорогі, сідайте на полю, ви їдьте додому, до матичів, до жінок. Я закликаю жінок, я закликаю матичів, ви ховайте все сідце. Нам треба ті матичі, нам треба забирати своїх чоловіків, чоловіків додому. Друзі, у нас є і інші надзвичайні факти про спецпідрозділ Беркутів, про те, яким чином вони зараз діють. Зникають для запитань, на які ми вас будемо давати розповідати. Зараз, друзі, невеличке ще оголошення, надзвичайно важливе. Що ви хотіли б наголосити? Зараз виникає велике бажання допомогти сім'ям або сім'ям, які постраждали так чи інакше в результаті боротьби. Шановні друзі, зараз поки що немає жодного офіційного рахунку від Євромайдану, на який варто перераховувати кошти. Також не стоїть жодна скринька від Євромайдану на збір цих самих пожертв. Така скринька буде організована завтра зранку від першого поверху будинку профспілок. Тільки та скринька буде окремо стояти із надписом, що це саме збір для цих постраждалих сімей. Поки що я дуже прошу, що ви не вилися, на жаль, на різних країв, які тому числі хочуть зіграти на чужому горі, не переводили кошти ні на які рахунки і також не давали їх ні в які руки. Така скринька буде у нас цілувати за тиждень. А зараз, друзі, без лишніх слів і без лишніх промов, запрошую до мікрофона Руслана. Зі сцени оголошення про встановлення скринь, яка, до якої буде збір коштів для допомоги
загиблих на Банковій. А що з моїм лікарем сталося? Перепрошую, на Грушевського. Я добре. Слава Україні! Чекаєте дій. Я теж дуже чекаю дій. Не повірите, як я чекаю дій. Ну, хто був вже сьогодні з нами? Дивіться, все, ще я вам розкажу. По-перше, до всіх моїх друзів, не піднімайте паніки раніше часу. Зі мною нічого не сталося. Мені треба пару годин на добу іноді спати. Я нікому не кажу, де я перебуваю у цілях безпеки. Все. Я не дзвоню, не виходжу на зв'язок, теж з цілею безпеки. Все, не піднімайте раніше часу паніки. Тут сьогодні вже почалася після тої ночі, яку ми пережили, трошки така ситуація. У нас була дуже важка ніч. Ви знаєте, що сталося з Автомайданом. Це друга така ніч в моєму житті після побиття студентів. Почерк написати самий. В чаті, як чути, чи є шуми. Беркут є абсолютно не по правилам. Це не є правоохоронці, на моє абсолютне переконання. Ті правоохоронці, які мають бути, ну, хоча б по якихось нормальних людських розуміннях, чи як це сказати. Вони вибігають, значить, там десь близько 3 ранку почалися оголошення, що дуже жорстко просто вбивають автомайданівців біля палацу офіцерів. Ми почали миттєво реагувати, тим більше там всі були мої друзі. І декого ми не можемо зараз знайти. Вискочили без попередження. Почали тріщити машини. Почали навіть люди, які не мали відношення до автомайдану, зупиняли таксі, вибивали все шкло, витягували людей, пили, викидали. Хто міг, тікав, як міг. Інших брали в полон. І ми не знаємо, де вони. Хлопці почали говорити, що не діє так іноді Беркут, що вони реагують на якісь зв'язки між собою, якісь інші команди, що від цієї ночі Беркут почав діяти абсолютно по-інакшому. Ми почали заяву, що це люди, переодягнуті у форму Беркуту. Ми не знаємо, хто вони. Підозрюємо, що це абсолютно неадекватні люди. Вони не роблять ніякої, не здійснюють процедури. Вони абсолютно діють як злочинці. Вони нападають на людей з метою вбивства. Це є наше формулювання. Так як ми бачили це сьогодні, що вони робили з Автомайданом вночі. Вони хотіли їх знищити, залякати, пригнітити і зробити погані речі з людьми. В дівчинки, яка стояла тут вночі, вона не може знайти свого чоловіка. Ми не можемо знайти своїх друзів. Ми займаємося постійно пошуком людей. Ми не знаємо, де вони. Оце є зараз наше основне завдання, щоб ви розуміли. З другого боку, я займаюся тим, щоб в Мюнхені почати пікетувати, буде з'їзд з питань безпеки. Ми хочемо заблокувати там офіційну делегацію від України. Ми хочемо сказати, що люди від влади не мають права представляти Україну. Ви знаєте, що Азарова заблокували в Давосі. Його не пустили в Давос. І потім тільки вони змушені були зробити офіційне оголошення, що ніби Янукович його відкликали. Це неправда. Його і просто їх не будуть сприймати зараз. Вони грають подвійну гру. З одного боку, по-перше, вони однозначно накручують всю міліцію Беркут і всіх тітушок. Це вони всі разом зараз діють. Беркут з'являється на охорону тітушок. Тітушки з'являються з Беркутом, це все одна операція, щоб ви знали. Так, як ми це бачимо. Повірте, і в нас є докази. І будуть докази, будуть публічний суд. І будуть адвокати, які це доведуть. І я сьогодні звернулася з листом до всіх організацій з захисту прав людини. В ООН, в ЄС. Я особисто, як бувший посол ЮНІСЕФ.
Я посол з питань боротьби з торгівлею людьми. Я звернулась у всі міжнародні організації, що йде катастрофічне порушення прав людини в Україні. Закону в Україні немає. Я продовжую звертатися до світової спільноти, до всіх. Робиться в Україні злочин щоночі. Я чергую і бачу це на власні очі. Я звертаюся до всіх здравомислящих людей, кого обдурюють новинами, кого обдурюють дезінформацією. Ця влада. Вони брешуть. Міліція, вам брешуть. Всіх через правоохоронців. Якщо ви правоохоронці, влада вам бреше. Вони вас накручують. Армія, вам брешуть. Вони накручують вас. Вони забезпечують собі таким чином вплив і владу. Контроль над вами. Вони нібито покращують правоохоронцям всі умови, дають зараз їм якісь пільги знову, покращують їм житлові якісь речі, дають їм публічні заяви, заяви Азарова. Влада, схаменіться, ви розпалюєте цю агресію, і ми доведемо це всьому світу. Що би ви не говорили суспільству, рано чи пізно, правда вилізе. І ви це знаєте, ви не сховаєте її.